Росія має припинити дестабілізацію та забратися з Криму і сходу України. Про це йдеться у спільній заяві лідерів США, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Канади та Японії за підсумками триденного саміту Великої Сімки, що відбувся на британському курорті Карбіс-Бей. Говорили про захист демократичних цінностей від режимів Росії та Китаю, а президент Джо Байден заявив, що США повертаються. Я вважаю, що ми в суперництві не з Китаєм як таким, а з автократичними режимами по всьому світу. Я не шукаю конфлікту. Там, де ми співпрацюємо, ми і далі співпрацюватимемо. Але там, де є незгода, я прямо про це заявлятиму. І ми реагуватимемо на неприпустимі дії. Ще одна тема обговорень – просування всесвітньої кампанії з вакцинації від COVID-19. Лідери країн Групи Семи домовились виділити до кінця наступного року 1 мільярд доз вакцини для бідніших країн. Я попросив колег допомогти у підготовці необхідних нам доз, щоб вакцинувати весь світ до кінця 2022 року. Я дуже радий повідомити, що лідери цими вихідними пообіцяли більше 1 мільярда доз безпосередньо або опосередковано через ініціативу COVAX. Включно зі 100 мільйонами доз від Великої Британії для бідніших країн, що є великим кроком у вакцинації світу. Роковини трагедії. 7 років тому російські окупанти з зенітно-ракетного комплексу збили літак Іл-76, який заходив на посадку в Луганському аеропорту. Літак мав доставити підмогу для оборонців литовища, спорядження та продукти. Внаслідок вибуху загинули всі 49 українських десантників та членів екіпажу. Слідчі вважали винним у трагедії тодішнього начальника штабу генерала Віктора Назарова. Нібито він знав про засідку і не скасував операції. Суд визнав його винним у службовому недбальстві і покарав 7 роками ув'язнення. Згодом Верховний суд виправдав генерала Назарова, оскільки борт було збито внаслідок спланованого теракту. А ім'я кожного полеглого бійця сьогодні згадали дзвоном пам'яті на подвір'ї Міністерства оборони. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям. Вихідними окупанти зі Сходу знову били з артилерії. Обстріли фіксували від Приазов'я до околиць окупованого Луганська, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Ще один російський безпілотник Орлан-3М намагався перетнути лінію фронту на Луганщині, але був вчасно знешкоджений українськими засобами радіоелектронної боротьби. Вчора окупанти відкривали вогонь з гранатометів неподалік Новотошківського на Луганщині, але дістали відповідь вогнем від українських захисників. А сьогодні зранку ворог один раз порушив тишу. Неподалік Новотошківського противник обстріляв українські позиції з підствольних гранатометів і стрілецької зброї. Бойових втрат внаслідок ворожих обстрілів серед наших воїнів немає. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі порушення з боку окупантів українська сторона СЦКК поінформувала СММ ОБСЄ, застосовуючи встановлений координаційний механізм. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил. Минулої доби на материковій частині України зафіксовано 420 нових пацієнтів з ковідом. Найменший показник за останні 12 місяців. Одужали майже у 8 більше – 3328 українців. Ще 13 не змогли подолати хворобу. В Міністерстві охорони здоров'я також звітують про рекордну кількість вакцинованих впродовж минулого тижня – понад 240 тисяч. Першу дозу мають 1 241 000 українців, кажуть у МОЗі. А в окупованому Криму звітують про стабільне зростання кількості нових пацієнтів з ковідом. За підрахунками окупаційного Міністерства охорони здоров'я Криму, кількість інфікованих повернулася до показників осені минулого року. Минулої доби на півострові виявлено 171 хворого. Ще 4, за даними окупантів, померли внаслідок хвороби.
Вінничани та переселенці зібралися у середмісті на підтримку Теймура Абдулаєва. На Майдані Героїв Небесної Сотні у Вінниці згадували про всіх кримсько-татарських політв'язнів, зокрема бранці за сфабрикованою справою про тероризм Сімферопольської групи. Засудженого окупантами до 16,5 років ув'язнення Теймура Абдулаєва більше року тримали у штрафному ізоляторі виправної колонії Башкортостану. Окупанти регулярно продовжували термін тримання в нелюдських умовах через буцімто порушення режиму. Лише напередодні бранця перевели з ШІЗО до блоку суворих умов тримання. Організатори акції роздавали вінничанам листівки та значки з зображенням Криму та розірваними кайданами як символ звільнення політв'язнів. Також зачитали листа матері Теймура Абдулаєва Диляри про жахливі умови тримання її сина. Когда адвокат прибыл в лагерь, ему стало известно, что Тимура в таком состоянии выдворили в ШИЗО. За то, что он с температурой в 40 градусов в неположенное время лежал в постели. Позже Тимур мне рассказал, что его больного, слабого и с удушающим кашлем и температурой, когда он не мог подняться зимой, в снег под конвоем поволокли в карцер ШИЗО, который находится в подвале. Мы находимся западнее Ханского дворца. Знищення кримсько-татарського надбання триває. Окупанти почали поглиблювати русло річки Чуруксу неподалік ханського палацу в Бахчисараї. І знову без консультації з археологами. Про це повідомляє делегат Курултаю Едем Дудаков. Під час будівельних робіт з-під землі з'явилася кам'яна кладка підпірної стіни, ймовірно, ханської доби. А довкола вже розкидане стародавнє каміння. Роботи на цій ділянці тимчасово припинили, окремі шматки муру огорнули брезентом. Идет, мне кажется, просто банальное освоение денег. Деньги сыпятся с бюджета, и фирмы вместе с заказчиками быстрее просто их осваивают. В России, как и в Советском Союзе, главное освоение средств, а не результат работы. Вот такие проблемы, они возникают всегда постфактум. То есть сначала они делают, затем натыкаются на эту проблему, когда уже выполнили огромное количество работ без археологических исследований. И вот останавливают потом работы под возмущение общественности. Я думаю, что нужно подключаться, нужно подключать общественность и быстрее реагировать, пока они там не натворили гораздо больше вреда, потому что главное, что сейчас для нас это сохранение культурного наследия. Бери оружие. Вы скрываетесь с места совершения. Какого? А кто навершал? Хотів покидати вудку, опинився під прицілом. На набережні окупованої Феодосії місцевого рибалку оточили кілька озброєних молодиків в російській військовій формі і звинуватили в буцімто порушенні правил рибальства. Щоправда, риби в чоловіка так і не знайшли. Один камуфльований парубок без розпізнавальних знаків погрожував пістолетом, а інший тим часом стояв неподалік зі службовим собакою, бо затриманий чоловік буцімто збирався покинути місце надуманого злочину. Обурений містянин каже, що лише вмочав вудку і жодної риби немає. Невідомі з пістолетами супроводжували чоловіка до самого дому. Ты за удочку стрелять будешь? Ты что, гонишь, что ли? А мы еще не доказано. Народ не залишився в стороні. Десятки кримських татар минулими вихідними зібралися на традиційну толоку. Прийшли розібрати наслідки пожежі, що сталося вночі 11 червня в гостинному дворі Ескікарем. Хтось розбирає опалені дерев'яні та металеві конструкції, а хтось ламає вже непотрібні стіни. Ertesi sabah bütün cemaatimiz Kiyev'den toplanıp elbette ki bu ağır vakitte Наш народ, що проживає в Києві, почав збиратися від рання. В цей важкий час прийшли підтримати. Єдність – це те, що нас надихає, оскільки навіть далеко від нашої батьківщини, якщо ми будемо єдині, я впевнений, зберігши таку єдність, ми зможемо облаштувати свій Крим. vatanımızga qaytganda da o birlikten vatanımızı gerçekten yanıdan kurmağa çaremiz ve niyetimiz vardır.
Навіть сильний дощ не завадив роботі, лише став приводом для обідньої перерви. Собрались, разгребли. Я надеюсь, не все, но многое. Вот. И сейчас вот обедаем. На толоку прийшло і чимало жінок. Вони відмивали посуд та знаряддя, що вціліло у пожежі. Власник гостинного двору Алімдар Білялов не очікував побачити стільки людей, які прийшли побороти наслідки пожежі. Каже, з багатьма помічниками навіть не був раніше знайомий. Позади меня люди, которых также я всех не знаю. Но сегодня они с самого утра приехали, несмотря ни на дождь, который прошел очень сильный. Они приехали и сейчас помогают разбирать эти все завалы. Я искренне благодарен всем. Огромное вам спасибо. Чох Саолнас. На толоку приїхали члени меджлісу на чолі з Рефатом Чубаровим, щоб висловити підтримку власникам гостинного двору. И сегодня вот демонстрация, не просто демонстрация нашего единства, это, в общем-то, и конкретные шаги, чтобы снова вот это конкретное место, оно вновь обрело, обрело такой вид, который будет, иншаллах, больше, даже лучше, чем было до этого. И вот это наше единство есть залог тому, что мы обязательно все вновь соберемся в Крыму. Вогонь знищив цілий ряд дерев'яних альтанок та кухню. Постраждали і поруч розташовані крамниці. Пожежники вважають причиною всьому коротке замикання. Втім, Алімдар Білялов у це не вірить. Не виключає, що це може бути сигналом від окупантів. То дело, которое мы делаем, оно правильное. В нем есть хайр. Это благо. Это больше, чем для меня теперь это гостевой двор из Кахарам. Больше, чем просто гостевой двор. И я понимаю, что все гости наши, которые нас поддерживают, наверное, это стали моими братьями и сестрами. Власники гостинного двору, прибравши наслідки пожежі, вже цієї п'ятниці 18 червня планують відкрити двері ЕСКІ Крим для гостей.